Анатолій Семеновичу, скажіть, будь ласка, що за унікальне обладнання вироблене от ззаді нас знаходиться на Чернівецькому машинобудівному заводі, і куди воно відправляється, і в чому її унікальність полягає? І представтесь, будь ласка, якщо можна, для наших глядачів. Я Томович Анатолій Семенович, керівник служби маркетингу Чернівецького машинобудівного заводу. Ззаді нас знаходиться колона, яку ми виробили для Мозирського нафтопереробного заводу. Ця колона є унікальною, тому що вона поставляється на унікальну установку, яка називається виробництво високооктанового бензину. Нашому замовнику ця колона дає змогу виготовляти набагато більше високооктанового бензину, це 95-98 марки бензину, який буде якісний і на якому ми також їздимо на Україні. Унікальність її заключається в тому, що ця колона поставляється цілою частиною. Вона є велика, вона важить 82 тонни і довжина 41 метр. В більшості випадків більшість заводів пропонують замовникам таке обладнання поставляти частинами, що приводить до незручності на монтажу, на діючих установках і недопустимості. Ми виготовили цю колону в цілому вигляді. І тут вона є складною до виготовлення технологічно. Ми розробляли також свою технічну документацію. І також було багато зусиль потрачено на логістику. Тому що поставка цієї колони в зв'язку з негабаритністю є досить складною. А скільки часу, скажіть, будь ласка, от воно в дорозі буде знаходитись? В дорозі воно... І як взагалі це ж, напевно, якісь складнощі на дорозі під час транспортування? Так, от складності заключаються в тому, що по місту, будь-якому місту, їхати нам до Мозиря, вони будуть десь в районі 1100-1200 кілометрів, тому що вони не їдуть по прямій дорозі. Їхній маршрут залежить від мостів, від залізнодорожних переїздів, від міст. І розробляється спеціальний маршрут працівниками ГАІ, які не тільки працівниками ГАІ, а також спеціалістами з мостостроя, з мостовиками, які дають дозволи, які проводять розрахунки, чи може ця колона проходити по мосту, чи не може проходити. Також при перевозі, при проходженні цієї колони будь-яким містом, потрібно враховувати те, що вона є висота 4,5 метра, і в більшості міст ця колона буде задівати телефонні провода, електричні провода, також провода тролейбусні. І це все потрібно також відключати. Також відключати коротке проходження. Буде їхати вона до Мозиря в залежності ще від температурного режиму. Так як якщо температура повітря більше 28 градусів, їм забороняється їхати днем лише. Тільки вночі? Вони будуть їхати тільки вночі. Якщо все буде добре, ну для нас найкраще, щоб вони їхали не тільки вночі, але й днем. Ага. Тому що вона тоді скоріше доїде до нашого замовника, ми не зірвемо ніяких термінів. І скоріше від замовника отримаємо кошти за виготовлення цієї колони. Анатолій, я пригадую, це ж не перше обладнання, яке подібне ви виготовляли раніше. Нагадайте, будь ласка, що було за обладнання, от, яке ви виготовляли раніше, і чи в перспективі ще планується виробництво? Значить, ми виготовляли аналогічну колону, вона, правда, була трошки більша по довжині і більша по тонажу. Якщо мені не зраджує пам'ять, то вагою вона була 114 тонн, а довжиною 51 чи 52 метри. Ого, також були свої технологічні. А для кого, якщо не це сказати? Також ми робили для Мозирського НПЗ. Ага. Якби ми її зробили неякісно чи зробили б, скажімо, не своєчасно, нам би в подальшому такі замовлення не розміщали. Ми після цього виготовляли таке обладнання не тільки для Мозиря, ми робили його для Румунії. Робили для Болгарії аналогічне обладнання, також ми робили його там на ринок СНГ. В даний час у нас знаходиться і буде перевозитись на протязі десь місяця ще аналогічно три колони. Вони будуть незначно менше як по вазі, так і по довжині, але будуть перевозитись також таким автомобілем, тому що її потрібно поставляти тільки в цілому вигляді. Це вимога замовника. Скажіть, будь ласка, от унікальність того, що вона в цілому вигляді, це не кожен завод за це візьметься? Ні, кожен завод за це візьметься по причині, скажімо, недостатку не тільки кваліфікації робітників, але й також технологічного обладнання.
Наше технологічне обладнання, яке знаходиться на заводі, дозволяє нам робити унікальні речі, а рівень спеціалістів, як інженерного складу, так і робітничого складу, дозволяє нам виготовляти такі складні речі. А це не комерційна таємниця? Оскільки вартує от такий? Я скажу, дуже дорого. Дуже дорого, так. І ще таке на завершення запитання. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день, наскільки відомо, ви виконуєте замовлення тільки іноземців, наскільки так. Знаю. Наших українських замовників немає. З чим це пов'язано? Ну, наші українські замовники, не можна сказати, що немає. Їх є мало. Дуже це, скажімо, один з українських нафтопереробних заводів, який ще до сих пор працює. Ми для нього також зараз в процесі виготовлення знаходяться колонне обладнання, теплообмінне обладнання, воно незначно трохи менше, ніж це. А відсутність українських замовлень пов'язано з тим, що українська нафтопереробна промисловість, на превеликий жаль, знаходиться в стадії стагнації. В нас реально з існуючих заводів на Україні працює лише один. Я до чого веду? Значить, ви перебуваєте в надзвичайних умовах конкуренції. Так. Тобто вам для того, щоб вижити підприємство, пошуки ринків не в Україні, а за кордоном, натикаються на величезну конкуренцію. Тобто це треба мати величезну спеціалізацію і рейтинг самого заводу для того, щоб він мав такий авторитет, щоб ви мали постійно пакет замовлень. Ну, я скажу для прикладу, що тільки на території Російської Федерації таких заводів, не таких як наш, а заводи, які можуть випускати більш-менш аналогічне обладнання, в даний момент є більше 35 штук. І те, що ми поставляємо навіть на ринок Росії, це вказує на те, що ми є не тільки якісні, що ми є в першу чергу якісний завод. Тому що, на превеликий жаль, далеке транспортне плече, все-таки ми знаходимося трохи далеко від основних ринків збуту нашої продукції, воно, звісно, відображається на вартості. Но ми все рівно конкуруємо і все рівно виграємо і працюємо. А скажіть, будь ласка, дуже цікаво, от з ринку, з азійському ринку, зараз є якісь у вас замовлення? Також, да, ми буквально недавно відгрузили туди дуже тяжкий і складний теплообмінник. Ми його робили, ми його переробляли після другого заводу. Замовник був, розмістив замовлення перед цим на другому заводі, отримав брак і вимушений був все-таки звернутися знову до нас. Тобто ціна, то, що наш конкурент вдав дешевше ціну, вони на силу зрозуміли, що ціна це не є головним. А для якої країни? Це було для Казахстану. Для Казахстану. Так, так. А сюди для арабських шейхів? Для арабських шейхів в нас в даний момент знаходиться зараз багато тендерів, яких ми приймаємо участь. І я надію, що ми також їх виграємо. Ну, будемо також бажаю вам успіху. Дякую. Все добре. Дякую. Добрий день, хлопці. Добре. Для телебачення, скажіть, будь ласка, інтернет-телебачення, що ви робите зараз? От, для чого це от зараз? Останнє приготовлення комунікації. Ага, для того, щоб... Управління тягача з модулями, з прицепами. Це управління на прицепи. Ми готуємо, закріпляємо для того, щоб не було поривів. Під час транспортування, так? Так, так. Ага. Скажіть, будь ласка, скільки приблизно в дорозі буде? Ви не можете сказати? Ми не можемо. Тяжко. Зараз діло в тому, що нам можна буде в Юзуполі розібрати переїзд. В воскресіння железнодорожники робити не будуть. Треба чекати, так? Все залежить від служб. Електрики, железна дорога і прочі. А це ви з Харкова приїхали, так? Так. Тобто тут такого обладнання немає. Це вас замовили для того, щоб його транспортувати, так? Ага. Тому то унікальність. Дякую, успіхів вам. Дякую. Спасибо, Іван Петрович.